Чи порушують карантин у Дніпрі заклади харчування та обслуговування, у вівторок перевіряла поліція. Рейд проводили в Соборному районі. Попри те, що покупців зараз мало, скупчення людей майже не буває, порушники постанови Кабміну трапляються. З усіма керівниками закладів господарювання для початку проводять бесіди, аби застерегти від наслідків порушень локдауну. Також були складені на порушників карантину відповідні адміністративні протоколи за статтею 44 позначкою 3 частини 1 та 2. Зазначені протоколи будуть направлені до відповідних установ для прийняття рішення до правопорушників. У поліції нагадують, за порушення правил карантину передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. А ще зауважують, подібні рейди будуть проводити постійно. До закінчення локдауну розслабитися нікому не дадуть. Соблюдайте карантин, соблюдайте масочний режим, соблюдайте соціальну дистанцію. Від цього залежить наше здоров'я з вами, здоров'я наших дітей і усіх громадян в цілому. Але деякі запроваджені урядом обмеження багатьом містянам і досі здаються нелогічними. Люди й надалі підходять до полиць, закритих стрічками, а товару не купують. Адміністрації великих торговельних мереж долю не випробовують, а значить порядку не порушують. Введення постанови Кабміну і знов таки жорстких обмежень з 8 по 25 січня не стало несподіванкою. Тому, в принципі, ще раз підкреслюю, компанія працює в звичайному режимі, виконає всі ті функції щодо забезпечення наших клієнтів необхідними товарами. Обмеження щодо продажу певної групи товарів, воно регламентується терміном впровадження. Ми не кажемо зараз локдаун, ми кажемо більш жорстких обмежень. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.